Одеський «Чорноморець» не зміг порадувати численну як для першої ліги і під ситуацію публіку, програвши альянсу з Липової долини. Відзначимо, що команда із Сумської області ще минулого сезону виступала у другій лізі, а весняну частину нинішнього чемпіонату провела настільки сильно, що злетіла на шосте місце. Втім, навряд чи це може служити виправданням для підопічних Олексія Антонова. Одесити заздалегідь забезпечили собі повернення до прем'єр-ліги. Проте не можна сказати, що у наших футболістів не було мотивації. Кульових моментів біля воріт гостей вистачало. У першому темі м'яч після удару Брагару з лінії воріт виніс захисник альянсу. Після перерви спочатку в штангу, а потім у поперечину влучив Данило Сухоручко. Футболісти з Липової долини дбайливіше поставилися до своїх моментів. Спочатку на 55-й хвилині досвідчений Костянтин Ярошенко відкрив рахунок, замкнувши навіси з лівого флангу, а за 13 хвилин після цього Владислав Шарай скористався непорозумінням захисників Євгена Зубейка і Міхи Гропевшика і спокійно розстріляв Олексія Поломарчука 0-2. У суботу Чорноморець буде намагатися на більш приємній ноті закінчити загалом успішний сезон 2021. Сегодня своих футболистов не узнавал. Я не знаю, что с нами случилось. Либо мы рано расслабились, либо еще какая-то причина. Но просто с таким отношением и желанием никого не обыграешь. Альянс – хорошая команда, которая умеет играть в футбол крепко и были более настроены, мотивированы. Дома, тем более при своих болельщиках, так играть нельзя. Честно, я хотел бы извиниться перед болельщиками, потому что я недоволен игрой и вообще отношениями.